Біла ракета. Розпочинається розведення сил в Кордівському на Донбасі. Фури-стоп. В Києві частково закрили дороги для проїзду вантажівок. 1800 авіарейсів скасовано. У Німеччині триває дводенний страйк екіпажів авіакомпанії «Люфтханза». 12 в Україні. На Інтері новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Ці хвилини має початися розведення військ поблизу Петрівського за умови дзеркальних дій з боку російських найманців. Про це сьогодні повідомив командувач операції об'єднаних сил Володимир Кравченко. За його словами, процес відведення військових на 1 кілометр триватиме 3 дні, після чого почнеться розмінування та демонтаж фортифікаційних споруд. Нагадаю, початок цього процесу планували на 4 листопада. Однак через численні ворожі атаки українська сторона відтермінувала відведення військ. Адже необхідною умовою розведення сил є дотримання 7-денного режиму тиші. Нагадаю, 2 листопада відбулося розведення військ поблизу Золотого на Луганщині. Відстань між позиціями ЗСУ і російськими бандформуваннями збільшилася до 2 кілометрів. Ми запустимо білу ракету, що сигналізуватиме противника про нашу готовність. Якщо ворожа сторона не відповість таким же сигналом, можна буде вважати, що противник зірвав не тільки процес розведення, а й вкотре порушив міжнародні домовленості. Наголошую, що процес розведення повинен проходити обов'язково тільки за умови дзеркальних дій з обох сторін. Для цього процес будуть фіксувати представники спеціальної моніторної місії ОБСЄ та наші військовослужбовці із спільного центру координації та контролю. На Донбасі попередньої доби один український боєць загинув, 4 поранені. Російські окупанти 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Зокрема, із заборонених видів озброєння. Бойовики гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, БМП та стрілецької зброї. Також застосовували протитанкові керовані ракети. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Майорська, Авдіївки та селищ Приазов'я. І вже сьогодні окупанти обстріляли позиції ЗСУ з автоматичних гранатометів у районі Луганського. Втрат серед наших захисників не зафіксовано. Київ частково закрили для проїзду вантажівок. У години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів заважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській та Бориспільській трасах на під'їзді до столиці. Докладніше Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. З 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз він з усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, у мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, поставити товар і доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години і тепер все, появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлічна затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Каждый день, даже в обед пробки. Фури нарушают, аварий миллион. Я думаю, це класно, тому що ці фури заважають, із-за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або проїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривов'яз, Василь Синицин, новини, телеканал Інтер.
Підрив автівки, який стався напередодні у Києві, кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». Загинула одна людина, двох поранено. Відомо, що один із постраждалих – підприємець Ігор Салов, власник фармацевтичного бізнесу. У поліції розглядають версію, що саме на нього і був організований замах. Деталі злочину збирав Даніїл Снісар. Момент вибуху «Мерседеса» на Житомирській трасі зафіксував відеореєстратор однієї з автівок. Вибуховий пристрій спрацював, щойно іномарка бізнес-класу зупинилася перед світлофором на повороті до селища Чайка. Очевидці розповідають, ударну хвилю відчули за кілька сот метрів. Вибухнуло, що там без поняття. Що в складі були, там такий рухот стояв. Правоохоронці, які працювали на місці події, встановили. Вибухівку запустили дистанційно. Її на дах броньованого «Мерседеса» жбурнув мотоцикліст і втік. Вибухом дах «Мерседеса» розбило вщент. Один із пасажирів загинув на місці. Власника іномарки, відомого бізнесмена Ігоря Сала та його водія, ушпиталили. До лікарні з пораненнями також потрапив кермувальник, машина якого була поруч. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нам було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів дію цей вибуховий пристрій. За однією з версій поліції, мішенню зловмисників був власник іномарки Ігор Сало, директор фармацевтичної компанії. Вказана подія нам кваліфікована за частину 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головною ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Наразі тривають пошуки мотоцикліста, який кинув вибухівку. Зловмисникові світить до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Даніїл Снісар, новини, телеканал «Інтер». Сквер Небесної Сотні у Києві, який півтора року тому повернули у власність держави, можуть забудувати. Колишній власник ділянки знову подав до суду, щоб повернути її. У справі розбиралася Катерина Сривкова. Нині сквер Небесної Сотні має ось такий вигляд. За часів головування Леоніда Черновецького цю ділянку продали у приватну власність. Тут хотіли звести елітний офісний центр. Цей клаптик землі обгородили парканом і залишили стояти на 7 років. Під час Революції Гідності паркан довкола цього скверу розібрали, щоб звести барикади. Саме тоді з'ясувалося, що тут був суцільний смітник. Нині огорожі тут вже немає, втім сміття так і лишилося. Будівельне та побутове сміття, старі меблі і техніку – все це активісти вивозили тоннами. Втім, без щоденного догляду сквер занепадає. Люди намагалися самотужки підтримувати пам'ятне місце, висадили дерева та побудували дитячий майданчик. А тим часом тривала боротьба у судах. Ми виграли в усіх судах, на всіх рівнях, і Верховний суд України також зафіксував, що ця земельна ділянка була передана з великими порушеннями у власність, і потрібно повернути її у власність держави. Дорожки є. Щоб можна було кожному об'єкту подійти. Ну і на задньому дворі тепліці я придумав фонтан. Волонтери вже взялися розробляти план реконструкції, долучили і школярів. Вони мають свіжі ідеї, до яких би дорослі навіть не додумалися б ніколи. Ми кожен день туди приходимо і роздивляємося, міряємо всі речі. Ми хочемо додати ще сцену двохповерхову, ми хочемо додати тиху зону та театр. Та замість втілювати ідеї в життя, активісти знову йдуть до суду. Повернути парк у власність держави Верховний суд постановив ще півтора року тому. За цей час ділянці так і не надали офіційного статусу скверу, тож колишній власник вирішив не втрачати можливості. Власник землі побачив, що земля нікому, окрім простих людей, не потрібна, і вирішив знову подати до суду. Нібито неправильно була проведена експертиза щодо встановлення статусу цієї ділянки як особливо цінної ділянки історичної.
Поспілкуватися з представниками колишнього власника нам не вдалося. Офіс його фірми у Лондоні. На засідання представники позивача взагалі не з'явилися. Тож суд укотре ухвалив рішення на користь скверу. Суд ухвалив заяву залишити без розгляду. Це означає, що а, сквер залишається в державній власності, б, ще раз сподіваюся, що місто протягом 1,5-2 місяці надасть остаточно статус скверу. Жодних дій по відношенню до забудови, будь-якої забудови скверу місто не допустить. Активісти сподіваються, що колишній власник не стане знову оскаржувати рішення суду, і всі охочі зможуть якнайшвидше облаштувати сквер і перетворити його на затишне місце відпочинку киян. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Василь Синіцин, Денис Швець, новини телеканал Інтер. Нардепа Ярослава Дубневича взяли під варту. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Запобіжний захід йому обрали до 31 грудня цього року, або ж він може внести заставу 90 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 листопада Вищий антикорупційний суд визначив Дубневичу заставу в розмірі 100 мільйонів гривень без арешту. Нардепа підозрюють у тому, що через підконтрольних юросіб він продавав комплектувальні для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі склали майже 93 мільйони гривень. Працівницю Нацбанку спіймали на хабарі у 15 тисяч доларів. Це половина суми, яку вимагала здирниця від представника фінансової компанії. Натомість обіцяла видати ліцензію для здійснення валютних операцій. Під час передавання частини хабара посадовницю та її подільника затримали правоохоронці. На Львівщині правоохоронці затримали одного з членів міжрегіонального угруповання, яке переправляло наркотики на Закарпаття. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Під час огляду його автомобіля правоохоронці виявили півкілограмовий пакунок з метамфетаміном. Силовики також провели обшуки в Ужгороді, Дніпрі та Мукачеві. Вилучили наркотики, гроші та засоби зв'язку. Затриманого суд уже постановив взяти під варту з можливістю внесення застави у майже 2 мільйони гривень. Половина всіх авіарейсів скасована, 180 тисяч пасажирів змушені змінювати свої плани. У Німеччині страйкують бортпровідники авіакомпанії «Люфтганса». Чого вимагають, знає Тетяна Логунова. Лайнери найбільшої авіакомпанії Німеччини стоять на литовищах і не здіймаються в небо. Сьогодні о півночі в німецьких аеропортах розпочався дводенний страйк бортпровідників. Про намір страйкувати представники профспілки попередили заздалегідь, тож суцільного хаосу вдалося уникнути. Водночас авіаперевізник скасував майже 1500 рейсів, тож десяткам тисяч пасажирів довелося коригувати свої плани. Я почув про страйк ще у вівторок і відразу почав шукати альтернативу. Мені було вкрай необхідно саме сьогодні полетіти до Берліна, тож я знайшов інший варіант. Якби хоч трохи забарився, решту рейсів уже проскупили. У нас був прямий рейс до Нью-Йорка, а тепер летимо до Женеви, а потім звідти вже до Сполучених Штатів. Довелося прокинутися на кілька годин раніше, а так усе гаразд. Мій рейс до Стокгольма скасували, але компанія підшукала мені інший варіант. Я не зовсім розумію страйкарів, не знаю, чого вони вимагають. Головна вимога представників профспілок – покращення умов праці для бортпровідників. Йдеться про підвищення зарплатні, виплату надбавок і можливість постійних робочих контрактів для сезонного персоналу. Звісно, краще не страйкувати, а домовлятися. Але з нами ніхто не говорить. Концерн відмовляється від таких перемов. Страйк бортпровідників авіаперевізник намагався заборонити через суд, але не вдалося. І тепер компанія пропонує представникам профспілки все ж таки сісти за стіл переговорів. Перемови заплановані на наступний понеділок. Залежно від їхнього результату, бортпровідники оголосять, що робитимуть далі. Не виключають і подальших, ще масштабніших страйків. Наслідки страйку відчули на собі і українські пасажири. Сьогодні Люфтганза скасувала вечірній рейс із Києва до Франкфурта. Усі завтрашні польоти, за інформацією на сайті аеропорту Бориспіль, відбудуться за розкладом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу Інтер. У Мексиці активізувався вулкан Попокатепетль. Вогняна гора тричі за останні 2 доби викидала розпечене каміння та лаву. Стовп диму над кратером сягає 2 кілометрів. Попокатепетль – друга за висотою вершина у Мексиці і належить до активних вулканів. Останнє виверження фіксували в липні цього року.
Із художника у майстри з виготовлення скрипок. Таку професійну трансформацію пройшов митець з Північної Македонії. Чоловік самотужки навчився виготовляти музичні інструменти. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Він навчався на художника і мріяв присвятити цій справі все життя. Жодних інших варіантів для себе македонець Святозар Богдановський не розглядав. Але прославив чоловіка не живопис, а майстерно вирізблені ним скрипки. Митець мусив змінити пензлика на різьбярський ніж, коли його 7-річний син захопився грою на скрипці. Я мав підтримувати здібності сина і надати йому змогу розвиватись в цьому напрямі. І найперша мова для цього – наявність інструмента. Купити його я не міг собі дозволити. Ось так, за браком коштів, чоловік самостійно опанував непросту справу скрипкового майстра. Минуло 30-ліття. Його син уже став професійним музикантом, а батько досі майструє скрипки та альти. Склени та ялини – одні оригінальні, інші – точні копії смичкових інструментів світових майстрів Страдіварі та Гвернері. Якось ця, на якій грає Єва Богоєвська. Голос цієї скрипки став переможним для дівчини на конкурсі в Італії. Уперше я вийшла на міжнародну сцену 2012-го як представниця своєї країни на музичному фестивалі в Сан-Ремо, де посіла перше місце. Самоук Богдановський за своє життя створив понад 700 інструментів і пам'ятає всі до одного. Каже, у кожного своя душа. У кожній скрипці є щось особливе та унікальне. Двох однакових не буває, навіть якщо вони схожі й на вигляд, як і люди, які відрізняються одна від одної. Деякі з цих скрипок коштують десятки тисяч доларів. Завдяки своїм інструментам Святозар Богдановський здобув світову славу. Двічі отримував нагороди від престижного американського товариства скрипалів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Запоріжжі запустили пілотний проект. Пасажирів у салоні не лише сповіщають про зупинки, а й розповідають їм про найцікавіші пам'ятки. Такі проекти успішно діють у кількох містах Європи, а чи приживеться новація в Україні, оцінював Сергій Бордюжа. Ставлю, от, нажимаю пуск. Інформатор готовий працювати. І все, і зараз я під'їду до остановки, GPS буде срабатувати і буде об'являти і остановки, і, я так думаю, буде історію міста об'являти, розказувати. Замість шансону – лекції про Запоріжжя. Відтепер пасажири в громадському транспорті міста слухають розповіді про найцікавіші місця та пам'ятки, які бачать за вікном. Ви знаходитесь на острові Хортиця, найбільшому острові на Дніпрі. Довжина 12 кілометрів, ширина 2,5 кілометри. На його території могли б розташуватись 12 князівств Монако або 53 Ватикани. Проєкт пілотний, тож міський аудіогід поки що працює лише в тих автобусах та тролейбусах, на яких є жовті наліпки. Протягом маршруту пасажирам пропонують послухати 18 пізнавальних історій та фактів про Запоріжжя. Многі не знають, многі, особливо молодіжні, не знають історію міста. Тому я думаю, що це полезно для особливо молодіжі. Найбільше ноу-хау припадає до душі гостям міста. Ну, я в силу так роботи, в общем-то, як турист, нічого не узнаю, і тому по більшій часті от в процесі поїздки можна послухати, що чим відрізняється цей город від інших городів. Сама ідея аудіогіда з'явилася кілька років тому, а після її впровадження комунальники збирають відгуки та складають плани на майбутнє. Далі ми хочемо заповнити всю нашу мережу муніципального транспорту відповідно до напрямків руху, тобто кожна буде екскурсія згідно свого напрямку. Тобто, якщо це заводський район, буде історія про заводи. Щоб такі екскурсії не набридали пасажирам, пропонують містянам теж долучитися до проєкту. Наприклад, поділитися цікавою інформацією або новими фактами із життя міста на сайті комунального автотранспортного підприємства. А ще через динамік в автобусах планують анонсувати важливі міські заходи. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Під Черкасами набирає обертів кампанія із зариблення. До початку льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують випустити понад 80 тонн коропа, товстолобика та білого амура. Акція не дешева, тому програма здебільшого фінансується коштом місцевого та обласного бюджетів. Але цьогоріч до доброї справи активно долучилися навіть промислові рибалки. 10 ранку до берега один за одним пристають рибальські човни. На воду промисловики намагаються виходити щодня. Ще місяць-півтора і сезон закриється. Аж до весни. Завантажуючи рибу, Віталій жаліється. Виловом Дніпро не потішив. Такого сильно крупного немає нічого. Карась тільки такий здоровий.
Хоча так не завжди. Офіційно за сезон у районі Черкас промисловики виловлюють до 1500 тонн риби. Але з кожним роком її стає дедалі менше, розповідає Василь Наточий. А йому є з чим порівнювати. Майже піввіку він на воді. І як справжній рибалка, пан Василь при нагоді поспішає похизуватись особистим трофеєм. Колись упіймав величезного товстолобика. Я по правді сказав, 36 кіл сам лічено ловив. 36 кіл. Та щоб ловити таку рибу, її треба в Дніпро для початку запустити. Програму із зариблення на Черкащині проводять щороку, але такої активної ще не було. Загалом її фінансують з державного та обласного бюджетів. Та цього разу до неї долучились і промисловики. Виділили 1 мільйон гривень. 4 тонни товстолобиків випускають у Дніпро під суворим наглядом інспекторів рибоохоронного патруля. Щоб риба прижилася і відразу пішла на зимувальні ями, її випускають поблизу фарватера. Чому такий саме розмір? Тому що вони найкраще будуть переживатися, вони повністю вже готові і виживання більше 90% буде. Програму зариблення передусім створили, щоб очистити Дніпро. Товстолобик і білий амур харчуються лише водоростями і убезпечують річку від цвітіння. Але, на жаль, у наших широтах ці види не розмножуються. До льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують переселити до 80 тонн риби. Та це крапля в морі, кажуть у патрулі. Науковці з'ясували, щоб річка відновилась, щороку треба запускати до 1000 тонн такої риби. Протягом років 10, і це воно буде ефективно тоді працювати. Але все-таки ця програма є, ми на нею працюємо. Наступного року зариблення продовжать. У патрулі сподіваються, що промисловики ще активніше долучаться до цієї доброї справи. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Допомогти врятувати єдиного сина просять батьки 6-річного Леоніда Осипова. Він вже понад 2 роки бореться з тяжкою хворобою. Лікарям вдалося досягти ремісії, втім хвороба знову повернулася. Тепер врятувати хлопчика може лише операція. Батьки сподіваються, що його прийме на лікування клініка в Німеччині. Однак на це потрібна чимала сума. Усе почалося 2 роки тому. Перші симптоми – кров у сечі. Мама відразу повела маленького Леоніда до лікарів. Вони помітили, як сказали, сосудисті п'ятна. Я бачила ці п'ятна в мочовому пузирі, ну, як сосудиста сітка. Ось так починалася, виходить, саркома. Спочатку медики думали, що це цистит. Утім, реальний діагноз виявився необлаганним – рабдоміосаркома сечового міхура. За кілька місяців Льоня вже взагалі не міг ходити у туалет. На МРТ показує тут шейка мочового пузиря, що опухоль охватує практично як підкову. Підкова видна, вона в дуже складному, недоступному місці. 14 курсів хіміотерапії, променева терапія, кілька хірургічних втручань. Таке лікування подарувало родині надію, проте ненадовго. Ми надіялися, що вона відступила, що ми нарешті справилися. Літо ми провели вдома, і у нас все було добре. І на плановому КТ показало збільшення опухолі на 50%. В цій ситуації може йому допомогти тільки операція радикальна, яка заключається в видаленні сечового міхура і створенні штучного сечового міхура. Таких дітей в Україні дуже мало. Трапляється така патологія одна-дві дитини в рік, а то може й не бути її. Ми звернулися до своїх колег з Німеччини. Надіємося, що він нас прийме і вдало прооперує. Наразі Леонід почувається трохи краще. Після хіміотерапії сили майже відновилися. Тож залюбки займається улюбленою справою – грається машинками. Внимання! Бам! Ходити до дитячого садочка хлопчик міг лише рік, тож тепер сумує без друзів і дуже хоче товаришувати з однолітками. А поки що знайомить нашу знімальну групу зі своїм найкращим другом – котом Поллі. Він іноді може ко мені заходити, просто залапати ноги. Він іноді, коли був маленький, він заходив мені сильно на подушку. За словами лікарів, у Леоніда є шанси повністю подолати рак. Але часу в родини обмаль. Летіти на лікування необхідно якнайшвидше. Ціна життя – понад 60 тисяч євро. Я дуже хочу, щоб мій дитина жив повноцінне життя. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер.
Подарувати Леонідові шанс на одужання може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Таким видався інформаційний ранок п'ятниці. Залишайтесь з Інтером, мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. Я бажаю вам гарного уікенду. До зустрічі.